День медичного працівника цьогоріч припадає на 21 червня. Та святкувати його почали заздалегідь. Дніпровський міський голова Борис Філатов разом із Департаментом охорони здоров'я міської ради вручив найкращим лікарям та медичним сестрам міста грамоти, подяки і букети квітів. Головним подарунком стали 1500 безпечних, безртутних термометрів на кожен медичний центр міста. Окрім того, наголосив Борис Філатов, до кінця року планується провести капітальні поточні ремонти медзакладів на суму 13,5 мільйонів гривень, які візьмуть з міського бюджету. А саме до святкової дати пообіцяв премію – 1000 гривень кожному, хто має вищу медичну освіту. Окрім того, медиків потішила виставка малюнків «Лікарі очима дітей». Однак твори малечі нагадали і про наслідки реформування галузі сімейної медицини, яка досі створює проблеми. Конечно, очень сложно охватить все сразу, быть семейным врачом, наблюдать сразу и взрослых, и детей. Но мы как бы обучаемся, мы растем, и как бы с каждым годом, я думаю, становится как бы легче. Мы входим в курс дела. Мелкими шагами, но мы стараемся что-то исправить. Вот. Мы не исключаем семейного врача, это действительно то, что сегодня есть в Европе, но мы просто хотим улучшить амбулаторную помощь так, чтобы больной был у семейного врача, но если ему нужен другой специалист, он вовремя получил эту консультацию, не создавая проблем вокруг. Поэтому, ну, и движемся, по крайней мере, желание у руководства города исправить ошибки огромное. В прошлом году его не было.